У цьому випуску ви побачите нашу поїздку на буйволинну ферму для дегустації сирів, а також спілкування з цими милими тваринками, Синевирський перевал. Та одне із 7 чудес України – неймовірне озеро Синевир. Сьогодні вже останній день моєї подорожі. Йдемо ще з дівчатками до костелу у цьому селищі, де ми проживаємо. Вчора вернулися пізно, десь о 10-й вечора. Заїжджали на дегустацію вин, парилися у чанах. Дуже класно, це перший мій досвід купання у чанах. Треба було посидіти 10 хвилин у чані, а тоді, коротше, заходиш у річку і 3 рази треба окунутись, зануритись у воду. О, вода у річці, я не знаю скільки, може градусів 5, холодна. Але я це зробила, зразу було тяжко зайти, а потім все нормально, заходила вже дуже легко. Це такий у мене перший досвід проживання у таких приватних садибах. Люди тут, деякі люди в цьому селі займаються таким зеленим туризмом. Ну і ми ось попали до таких людей. Вчора ввечері нам накрили гарну вечерю. Смачно повечеряли і навіть було солодкий якийсь такий тортик. Ми зазвичай на ніч такого вже не їмо, але так господиня гарно готує, що прийшлося з'їсти на ніч торт. Ой, нічого, сьогодні ми йдемо на Синевир, тому 1 кілометр угору. Думаю, спалимо ці всі калорії, які вчора набрали. І все буде так нормально. І ввечері вже потяг. Тому готуюся до підйому на Синевир. Я колись там уже була, але дуже давно, вже все забулося. І хочеться знову це побувати біля цього гарного озера гірського. Погода вроді би тут чудова, але ми будемо їхати у другу частину Закарпаття. І тому яка погода буде там, невідомо, бо це гори. В горах погода змінюється дуже швидко. У людей біля будиночків такі гарні квіти висаджені. Та й будинки самі, погляньте, які дуже гарні. А ось уже і сам костел. Екскурсовод казала, якого він року, дуже старовинний. Але так багато інформації за подорож, що все у голові змішується. От, вроді би, якесь невеличке селище, а такий дуже гарний костел. Сходить сонечко, поють пташки, співають. Ой, така атмосфера дуже-дуже класна. Виявилося, що у господарів, у яких ми живемо, 75 соток городу, плюс господарство, 2 хрюшки, курочки. Як важко ці люди працюють. Люди, ай, кукурузу їдять. У хазяїв тут ще є і курочки.
теплотою у серці залишаємо цей дім. Такі чудові були люди, які нам предоставили таке житло. І ось ми вже приїхали на буйволину ферму. Сама ферма знаходиться у такому живописному місці. Все по-сучасному зроблено, прикрашено гарно. Ну і другий це азійський. Він їх одомашили ще в 4-му тисячолітті до нашої ери. Пише про те, що буйволи відзнялися до іконами. Ми маємо 3 версії, як це так, що це могло татарське нашестя. Після невеличкої розповіді про самих буйволів нас запрошують на дегустацію сирів та молока. Нам запропонували молоко, солодкий сирок, а також молоді сири зі спеціями та зеленню і такі старі сири. Кому на який смак, а також можна було придбати ці сири. Продукція доволі дорога, але дуже якісна і корисна. Ну а зараз йдемо знайомитись зі самими буйволами. Тут бігає таке маленьке буйволятко, до всіх чіпляється, хоче гратися. Триває в нас екскурсія буйволиною фермою. Такі класні ці буйволи, дуже-дуже великі, такі роги у них. Чар любить цілуватися, поцілуєте в носика, загадаєте бажання і воно обов'язково збудеться. Так. Розповідали цікаво про буйволів, що дає буйвол в день, це якщо він вже не молодий, до 16 літрів молока. А якщо молода буйволиця, то 4 літри може всього давати. Ця продукція дуже корисна, ми тільки що дегустували її. Там є такі старі сири, є творожки, є і молоко дуже смачне. Так що це нас зранку вже накормили, а зараз будемо вже рухатись у бік Синевіру. Тут дуже гарний краєвид такий, і на вулкани старі, які вже не діючі. Такі гори на горизонті, це є вулкани дуже старі. Зараз спробую погладити. Боже, а шерсть жорстка, да? Жорстка вообще. На минуточку, да? Любят ласку тоже. Ты ласку любишь. Ага, ты хороший. Хто хотів, собі придбав сири, там навіть було згущене молоко. А ми продовжуємо нашу дорогу, їдемо знову по таким дуже гарним місцям, протікає річка. А зараз проїздимо селище Межгір'я, тут багато готелів, гори є. Люди приїздять сюди на відпочинок, також є гірська річка, дуже гарно тут. Зараз знаходимося в такому класному місці, називається Синевірський перевал. Тут така краса неймовірна.
Позаду мене знаходиться найвища вершинка цієї місцевості, це гора Стіг. Вона зараз у снігу, а так навкруги тут гори дуже зелені і покриті ялинками, смереками. Тут дуже-дуже класно. І сьогодні нам дуже пощастило з погодою, бо тут дуже часто йдуть дощі, а сьогодні така класна погода. Надіюсь, що на Синевірі також буде класно. Тут у нас зупинка на каву та на гарні фото, на милування гарними краєвидами хвилинок 20, та й будемо їхати вже далі. А знаходимося ми зараз на висоті 793 метри. Це Міжгірський район Закарпатської області. Рухаючись гірським серпантином, потрапляємо до селища Синевирська Поляна та будемо починати свій підйом до озера Синевир. Ми зараз знаходимося у природному парку Синевир, і тут вже дуже розвинутий такий туристичний бізнес. Можна купити ось сувеніри, посидіти у чудових колибах. Придбавши квитки на всю нашу групу, ми потрапляємо всередину і починаємо свій підйом. Хтось може заїхати ось на таких конячках, у кого є бажання. Іти нам не дуже багато, тому, я думаю, всі зайдуть своїми ногами. Є місця для відпочинку, такі альтаночки, лавочки по дорозі. Поряд течуть струмки. Природа неймовірна, просто неймовірна. Як ви можете бачити, що вже трошки погода зіпсувалася. Почався вже підйом у нас до озера Синевир. Піти, озеро знаходиться на висоті почти 1 кілометр. Сказала, десь за півгодинки дойдемо. Кстати, треба засити. Зараз 13-та, побачу, за скільки я дійду до нього. Поруч течуть такі потічки. Це тає сніг у горах, також підземні води. Людей багато на підйом. Побачу, чи важко буде йти, чи ні. Але вже дихання так трошки збивається. Надіюся, зараз звикну. Їхали ми 2 години від виваленої ферми, на якій дегустували сири. У автобусі розповідали нам про гуцулів. Зараз ми знаходимося у Горганах, так ці гори називаються. І тут проживають гуцули. Гуцули, вони відрізняються від бойків та ще других тим, що вони завжди живуть у горах. Ми проїжджали селище Міжгір'я, колись ми там були. Там уже висота 500 чимся над рівнем моря, а зараз ми на Синевирській Поляні, селище так називається. І звідсіля проходить така дорога до озера Синевир. Тут місцевість вже дуже відрізняється від той, у якій ми були. Тут уже такі височенні дерева, в основному хвойні,
Тому вже тут все по-іншому. Природа неймовірна, що там, де ми приїздили, що тут. Але відрізняється ландшафтом. Поки що дорога в нас асфальт, хоч такий трохи нерівний, але поки що йти по ньому приємно і не важко. Ось і велосипедисти підіймаються, тяжко їм. Мені здається, йти легше, ніж їхати. А вони вже на конячках їдуть з гори. Хтось заїжджав на гору на конях. Від селища Міжгір'я можна сюди потрапити туристичним маршрутом, але краще самому не ходити, щоб не заблукати, бо погода в Карпатах дуже нестабільна, може різко спуститись туман. Ось я біля озера. Тут колиби. Я дійшла нарешті, дійшла дуже швидко. Підйом не складний, але трошки дихання забивається. І ось перед вами одне із 7 чудес України, озеро Синевир. Знаходиться воно у горах, воно глибоке, це озеро. Легенду розповім, яка з цим пов'язана. Дійшла я за 15 хвилин, тому хто в нормальному, здоровому стані зможе легко сюди потрапити. Тут, звичайно, такий, можна сказати, базарчик біля озера, так як і у всіх туристичних місцях. Сьогодні неділя, озеро заповнене людьми. Зараз будемо йти гуляти біля озера. Дуже тут гарно, будемо насолоджуватись природою нашою останнім днем подорожі. Середня глибина озера 12 метрів, але в найглибших місцях буває до 22-24 метрів. Мені не дуже подобається, що в такому класному місці устроїли такий базар. Краще б десь там знизу це все продавали, а тут я думаю, що не потрібно цього робити. Трошки побули біля озера, пофотографувалися, а зараз ідемо, гуляємо навкруги. Там можна перейти на ту сторону, там ці статуї. У цих місцях погода дуже нестабільна, і тому треба завжди брати з собою дощовик. Навіть улітку тут може пойти сніг або град. Розповім легенду озера. Була пара молода, яка кохала один одного. І батько заборонив своїй дочці зустрічатися з її нареченим. І вивіз його, і цю молоду дівчину звали Синь, а його звали Вир. І кажуть, що начебто ця дівчина дуже сильно плакала за своїм коханим, і тому це озеро, і наплакала це все озеро. Тому так і називається озеро Синевир. Має воно колір такий зеленуватий, дуже такий гарний. Це відображається колір дерев у воді. Озеро не можна чіпати руками, бо це природний заповідник.
Ну, побачимо, як воно буде. Зараз ми підійдемо туди на пляж, там такий невеличкий піщаний пляж, і побачимо, як там. А насправді ж озеро утворилося більше 10 тисяч років тому у результаті землетрусу. Кращий час для відвідування озера – це весна, бо влітку воно сильно пересихає. І тому весною саме кращий час, щоб його побачити, таким повноводним і дуже гарним. Це форелька маленька? Чи що це за рибки такі? Класно це відображається. Дерева у воді. Тут ще лежить сніг, он не розтанув. Ми підійшли до дерев'яних статуй цим двом закоханим, Синь і Віру. І тут дуже гарне місце, і колір води ви можете побачити, неймовірний. Квітнуть квіти, а там лежить сніг. Ось тобі чудо яке. Найвища гора в цій місцевості – це гора Кам'янка, 1578 метрів. Хто любить підйоми у гори, той може прогулятись, піти походом на цю гору. Зараз йдемо вже з другого боку озера. Тут така доріжка і дуже високі сосни, смереки. З кожної сторони на озеро відкривається якийсь свій вид, і колір води змінюється, з якоїсь сторони більш світліший, з якоїсь більш темніший. В таких місцях відпочиваєш душею, бо хочеться просто йти і слухати спів пташок, милуватися цим кольором води і насолоджуватись. Тут є ось такі колиби, де можна замовити собі якісь страви, посидіти з дуже гарним видом. Ось які дерев'яні скульптури. Ось і закінчилася наша прогулянка біля озера Синевир. Зараз спускаємося вже донизу. Дуже сподобалося. Всім рекомендую сюди прийти. Це не дуже важко, навіть літні люди сюди заходять. Насолодитися природою наших Карпат. Дуже-дуже чудовою. Дивіться на висоту цих сосен і смерек. Ось на фоні людей, як це все видно. По таким туристичним місцям гуляти безпечно, але самому ходити в гори небезпечно, бо тут водяться ведмеді і можна заблукати, бо може різко погіршитись погода. Тому краще все-таки чи з групою десь подорожувати, самому дуже так небезпечно. Тут багато чудових колиб,
в таких різних стилях збудовані, з різним розписом. І багато вже побудовано міні-готелів, у яких можна тут залишитись, відпочивати. Протікає по селищу річка Теребля. А ми теж поспішаємо на наш обід у таку чудову колибу. Можете побачити, як тут всередині гарно. Смачно пообідавши, виходимо знову на вулицю, є можливість заграти на трембіті, пофотографуватись у національних костюмах. Я ж завжди сумую, коли приходиться залишати такі гарні місця, але що зробити? Всьому є початок і є кінець. Вирушаємо до ведмедиків у центр реабілітації. Йдемо на останню нашу локацію. Реабілітаційний центр бурого ведмедя. Там ведмедики були врятовані від жорстких хазяїв. І зараз їм надається така реабілітація. Зараз будемо спостерігати, а тоді вже їдемо у Львів на залізничний вокзал. Як завжди, продають сувеніри. Для ведмедів тут створені максимально природні умови, дуже велика територія, де вони можуть жити у умовах, наближених до їх природних умов життя. Ці тварини, вони вже самі не зможуть жити, тому їм надається така допомога. Їх тут і харчують, і лікують. Дуже сумно спостерігати за тим, що такий хижак робиться таким, дуже якимось, я не знаю, сумним, якщо дивитись на нього так. Мені завжди сумно за цим спостерігати. Я не можу дивитись на тварин у цирку, у зоопарках. У зоопарках ще якось їх небагато, але також їх жалко. У кожного ведмедика тут якась своя історія, навіть є плакати, в яких розписано, що з яким ведмедем було сталося, і як його забрали, чи з цирку, чи з зоопарку з якогось. Є люди різні, не сповна розуму, можна так сказати, що тримають такого хижака в дуже маленьких клітках, знущаються над тваринами та й все. Звідсіля видно вершину гори Кам'янка, 1,5 кілометри висота. Засніжена верхушка. Тут біля цього центру реабілітації бурих ведмедів є отакі місця відпочинку. Біля річки встановлені такі альтаночки. І тут люди можуть сидіти, насолоджуватися шумом води та гарною місцевістю горною, вристою.
І знову серпантином через перевали ми вертаємося до Львову. Закінчилась наша подорож Закарпаттям, яка мені дуже сподобалась. Рекомендую всім попасти в ці края та насолодитися природою Карпат. Підписуйтесь на канал, буду вдячна за вподобайку. До нових зустрічей!